Обласний турнір з важкої атлетики провели у Коломиї. Його приурочили Дню Святого Миколая. Цей спортивний захід вже став традиційним. Головний тренер – Микола Чабан. Вероніка Івасюк – гордість нашого міста. У важкій атлетиці вона вже понад 10 років, має безліч здобутків і титулів. Дуже зайнята спортсменка, завжди знаходить час, коли змагання відбуваються у рідній Коломиї. Ми проводимо турнір в честь Миколи Миколайовича Чабана. Повиступали дітки, гарно, сильні, гарно всі виступили. Бажаю їм подальшого успіху і нехай на цьому не зупиняються. Особливо готується до цих змагань з важкої атлетики тренер Олександр Чабан. Адже вони присвячені його батькові, головному тренеру з важкої атлетики в Коломиї, заслуженому тренеру України Миколі Чабану. Ці змагання вже якась така є тенденція, що ми проводимо щорічно до Святого Миколая, так як головний тренер важкої атлетики у нас в місті Коломиї, взагалі в області, це є мій тренер, тато, заслужений тренер України Чабан Микола Миколайович. Тому цей турнір ми завжди проводимо, щоб дячити, щоб такі змагання проходили такий світ для дітей, показали кожен свій результат. Це не якийсь відбірковий, не якийсь там чемпіонат Європи чи світу, але для дітей воно багато що велико що значить, і ми проводимо цей турнір щорічно. Цьогоріч це був уже 20-й турнір із важкої атлетики в Коломиї. В ньому взяли участь 5 команд, а це майже півсотні спортсменів, розповідає головний тренер з важкої атлетики в Коломиї Микола Чабан. З кожним роком майстерність учасників змагань зростає, і вони показують все кращі результати. Я думаю, що цього року у нас подався, напевно, найкращий турнір. Дуже гарно провели. Є дуже непогані призи, подарки дітям, солодощі, і будуть призерам, чемпіонам. Ну і такий вже акорд чемпіонату закінчує рік. У нас вже, в принципі, удачний рік. У всіх видах ми маємо медалі, і Василь Вероніка привез нам срібну медаль чемпіонату Європи. Переможці та усі учасники турніру отримали нагороди і подарунки. Тепер трішки святкового відпочинку і знову до роботи. У березні у Чернігові відбудеться Кубок України з важкої атлетики. І наші спортсмени обіцяють докласти максимум зусиль, щоб там гідно представити рідну Коломию.